Тернополяни мікрорайону Сонячний сьогодні знову без води. Причина цього – затор в каналізації. Сухими були крани сьогодні у будинках на проспекті Злуки номер 33, 35, 37, 39, на вулиці 15 квітня 1, 3 і 3А. Тож мешканцям довелось використовувати запаси води. Була вчора вода, а чого припинилося? Я прийшов подивитися, що вони там роблять. Очевидно, якась аварія, так що тут... А маєте ще запаси води на сьогоднішній? Є. Ми запасливі люди. Комусь води бракує, а в когось її надміру. Сьогоднішній ранок став неприємним сюрпризом для власників кількох магазинів на проспекті Злуки. Побутова техніка, меблі, фільтри для води сьогодні проходили випробовування водою. Другий день поспіль через неполадки на каналізаційній мережі ці магазини затопило. Вівторок було відключено воду. От, і в нас з туалету пішло підтоплення, тобто, ну, вода почала виходити з труби. Ми зразу ж зателефонували водоканал, реакція їхня була не швидкою, вони приїхали десь через 2 години після того, як ми подзвонили, їхати не хотіли. От, ввечері вівторок вони тут щось зробили, нам нічого не сказали, нічого не повідомили, от, і поїхали. Ми зранку відкриваємо магазин. В магазині в нас від 15 до 20 сантиметрів стічних вод було. Підприємець Володимир Кузьма, магазин якого також постраждав, скаржиться. Затопило не лише товар, а й бухгалтерські документи. Їх у магазині зберігали на стелажах, тож врятувати вдалося ті, до яких не дісталася вода. Я прийшов в магазин 7-й годині, і води вже було пів, ну, до дверей, а так води, ну, Отак от, як я ходжу, отак от води. Я не знаю, скільки це, десь 30 сантиметрів води. І нижні стележі всі затоплені. Товар, який лежав на нижніх стележах, весь затоплений, фільтри затоплені, поколки всі затоплені, документація затоплена. Підприємці скаржаться, матеріальні збитки понесли чималі. Хто буде відповідати та чи компенсують збитки, невідомо. Зараз у магазинах немає ні води, ні електрики. У Тернопільводоканалі запевняють, робили все можливе, аби затор ліквідувати. Що каналізацію забило, виявили 23 квітня. Того ж дня комунальники промивали мережу гідромашиною. Ситуація знову повторилася лише наступного дня, 24 квітня. І знову на місце, запевняють у Тернопільводоканалі, приїжджала аварійна бригада. Оскільки труба каналізаційна, яка сходить з будинку, знаходиться нижче в колодязі, ми, так як ви бачите, вона витікала на поверхню, ми не змогли нічого зробити, ми зупиняли каналізаційну насосну станцію номер 8, відкачували мотопомпами воду із колодязя, щоб можна було залишити тимчасово каналізаційну мережу, яка поступає в підвал даного будинку, який підтопило, щоб уникнути подальшого підтоплення. Сьогодні близько обіду водоканалівці продовжували ліквідовувати аварію. Одна із версій, чому виник затор у каналізації – сміття, яке безпечні мешканці будинків змивають у каналізацію. Комунальники розповідають, бачили у стоках все – ганчірки, підгузки, засоби гігієни і продукти. Тож вкотре застерігають тернополян не викидати у каналізацію сміття.